підзахисним інкримінуються діяння, передбачені частиною 2 статті 130 Кримінального кодексу України в редакції 2001 року. В зазначеній редакції дана стаття не є тяжкою, є середньої тяжкості. Отже, сроки давності спливають через 5 років після вчинення означеного правопорушення. Діяння, в яких обвинувачується мій підзахисний, датуються періодом часу з 2013 до 2014 року, але не пізніше 16 березня 2014 року. Отже, на цей момент діяв Кримінальний кодекс в редакції 2001 року. Зазначеного часу сплинуло 5 років з моменту вчинення зазначеного правопорушення. Сроки давності не припинялися. Мій підзахисний не ухилявся від органу досудового розслідування в розшуку. Не знаходився, не здійснював інші кримінальні правопорушення, раніше до кримінальної відповідальності не притягався. З огляду на вище зазначене, прошу суд звільнити Кучерявого Ігоря Олеговича від кримінальної відповідальності в зв'язку з закінченням суду давності. Оскільки це питання може бути розглянуто під час підготовчого судового засідання, так яка ваша позиція? Під час підготовчого розгляду? Так, під час підготовчого ще, звичайно. Обвинувачений. Ваша думка з приводу заявленого клопотання? Підтримуйте. Підтримуйте. Скажіть, будь ласка, чи зрозуміло вам, в чому ви загалом обвинувачуєте, свою обвинувальну акт отримали, так? Чи роз'яснено вам захисником, і, зокрема, я вам роз'яснюю, що це не є реабілітуючою підставою? Тобто ви можете в судовому засіданні доводити свою винуватість, якщо ви вважаєте себе невинуватим. І ваша взагалі позиція до висунутого обвинувачення яка? Визнаєте себе обвинувачем? Визнає в повному обсязі все, що викладено в обвинувальному акті. І вам роз'яснено, що це не реабілітуюча вистава закриття. І ви погоджуєтесь. Правильно я розумію? Погоджуєтесь. Присідайте. Тоді застосовується думка прокурора з приводу заявленого клопотання сторони захисту і обвинувачення. Ще з приводу заявленого клопотання не заперечую, оскільки, як зазначалося в обвинувальному акті, період вчинення кримінального правопорушення, як зазначалося, був не пізніше березня 2014 року. Однак станом на сьогодні вже сплинуло більше 5 років, тому сторона обвинувачення не буде заперечувати проти заявленого клопотання. Дякую.